Боротьба з коронавірусом триває. Одещина за кількістю щеплень від COVID-19 за добу наздогнала столицю. Минулої доби вакцинувалися 5348 осіб. Проте, як зазначають в обласному департаменті охорони здоров'я, гарні показники – це не привід розслаблятись, адже попереду новий навчальний рік, а вчителі та викладачі не поспішають імунізуватися. Отримали вакцину лише 35%. Натомість в обласному департаменті підкреслюють, що статистика вакцинованих медичних працівників їх задовольняє. Загалом в Одеському регіоні 295 тисяч людей щепилися. З них 190 445 осіб отримали першу дозу, а завершили курс вакцинації 104 638. В Одеському регіоні дуже масово провакцинувались медики, а також провакцинувалися вже 35% за останню неділю підняли процент вакцинації вчителів. Запрошую всіх вчителів регіону прийти і провакцинуватись. Для вас є і Модерна, і AstraZeneca, ті, хто були першою, хто не вакциновані, і є Pfizer, також очікує Модерну на цій неділі. Будь ласка, всі центри щеплення, кабінети для щеплення, все працює, приходьте на вакцинацію. Крім того, в облдепартаменті охорони здоров'я підкреслила, що центри масової вакцинації, які працюють протягом вихідних, користуються попитом серед одеситів та жителів регіону. У зв'язку з цим зараз розробляється план, аби такі центри могли працювати щоденно. Одеські лікарі наголошують, вакцинуватися можуть усі охочі, навіть туристи.